Без тепла залишились два корпуси дитсадка «Калинунька», що у Новомиргороді. Усе через зависокі ціни на газ. Нині розпочати опалювальний сезон у закладі неможливо через те, що договори на постачання газу не укладені. Ситуацію планують вирішити найближчими днями, а поки дітлахів перевели у корпус, де встановлено індивідуальне опалення. Якщо ситуація на рівні держави вирішиться, я думаю, вона сьогодні вирішиться, то ми договори підписуємо і включаємо опалення. Проблем у нас ніяких нема. Там діти підвозяться до іншого корпусу, дитячого садочка, централізованого автобусом шкільним, супроводжуючими. Це дітей всього-навсього підвозиться там до 30 чоловік. Антитерористичні навчання працівники Служби безпеки України провели у Кропивницькому. За легендою, терористи захопили заручників та тримають їх у приміщенні обласного академічного театру. Правоохоронці відпрацьовують схему звільнення у разі теракту. Терористи наразі висунули низку вимог. Вони вимагають перевести на їх картковий рахунок 10 тисяч біткоїнів, організувати їм зустріч з керівництвом області, а також з начальником управління СБУ. Крім того, вони вимагають звільнити всіх засуджених у місті Кропивницькому за статтями 111, 114 та 258. Ці статті передбачають покарання за шпигунство, державну зраду та участь організацію терористичного акту. Одночасно у приміщенні автостанції номер 1 знайшли підозрілий пакет. Працівників та відвідувачів евакуюють. Виходимо на вулицю, всі виходимо на вулицю. Всі виходимо на вулицю. На місце прибули поліцейські, оглянули територію та викликали саперів. Я знаходився на території нового автовокзала. Виявили невідомий предмет. Потрібна вибухотехнічна служба, як прийняти. Через це затримали і рейси автобусів. Тепер не можемо купити білет, затримуємося. Ага, вам ще купити білет? Да. А сказали взагалі, скільки чекати? Чи що? Ми тільки підійшли оце. У підозрілому пакеті виявили та знешкодили дві бляшанки, а театр звільнили від терористів. Тривали навчання 2 години. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На майже 20% більше голосів, ніж на виборах торік, отримав би Сергій Кузьменко, якби очільника Олександрії обирали цього року. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Моделювання виборів міського голови з такими ж кандидатами, як у жовтні торік, показало, що за Сергія Кузьменка сьогодні проголосували понад 75% тих, хто визначився і прийшов би на дільниці. За Степана Цапюка віддали б свої голоси 22,5%, за Володимира Трофименка – 0,1%. Також 77% олександрійців задоволені діяльністю нинішнього очільника міста, а більшість жителів упевнені, що за його каденції ситуація в Олександрії покращилась. Причини зростання рейтингу Сергія Кузьменка, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг» Любомир Мисів, прокоментував так. Перша причина – це дійсно зміна міського голови, тому що вона в будь-якому випадку позитивно впливає, незалежно від того. Винятками там бувають такі, але в електоральній історії навіть не тільки Олександрії, інших міст. Ця ситуація завжди позитивна для міста, оскільки є очікування змін, ну і новий міський голова зазвичай береться активно до роботи і втілює те все, що він обіцяв для міста. Тобто це перша історія. Друга історія, дійсно, ті проекти були, які зараз втілюються в місті, які ми досліджували принаймні, вони об'єктивно позитивно сприймаються містянами, це інфраструктурні проекти загалом стосуються і там покращення і лікарні, і доріг, і парку. І третє є те, що загалом містяни побачили зміни не тільки в інфраструктурних проектах, побачили зміни загалом по місту. Ну, можливо, ситуація стабілізувалася в місті, можливо, скажімо, менше якихось політичних протистоянь, оскільки все-таки рейтинг самого Сергія Кузьменка є досить високий. І, по суті, альтернативи на сьогоднішній день з інших політиків місцевих з таким високим рейтингом зараз немає. Міжрегіональні перевезення будуть доступні лише для тих, хто вакцинувався. Такі нововведення впроваджують по всій країні з 21 жовтня. Аби скористатися міжрегіональним транспортом, потрібно буде пред'явити один з документів. Це іноземний ковід-сертифікат про щеплення, довідка 063О від лікаря, який зробив перше щеплення, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, негативний результат ПЛР-тесту або жовтий чи зелений ковід-сертифікат із додатку «Дія». Жовтий сертифікат – одна доза вакцини, зелений
сертифікат, 2 дози вакцини. Хочу сказати, що поки наш регіон Кіровоградщини перебуває у жовтому рівні піднебезпеки, для того, щоб людина відвідувала якісь заходи, приміщення, також 21 жовтня вільно пересувалася і переїжджала з регіону в регіон, достатньо навіть одної дози вакцини. Третина ліжок заповнена хворими на коронавірус у Кропивницькій центральній міській лікарні. Серед них 15-річна дитина, яка наразі перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Загалом у медзакладі лікується 71 людина. За словами головної інфекціоністки центральної міської лікарні Ірини Панченко, епідеміологічна ситуація погіршується. Кількість хворих і смертей щодня збільшується. Так само функціонує і повністю заповнене пацієнтами нове сучасне відділення, яке буквально недавно було відкрито спеціально завдяки органам місцевої влади. Так, сучасне відремонтоване новітнє відділення, то воно вже повністю заповнене і додатково відкриваються інші відділення. Тому не потрібно розраховувати на те, що місць багато. Ні, місць насправді не багато. Якщо щодня поступає до 10 пацієнтів, ну в середньому, так, то цих 240 ліжок заповнюється дуже швидко. Врятували чоловіка патрульні у Кропивницькому. Сталося це вчора ввечері на вулиці Вокзальній у мікрорайоні Ковалівки. Перехожий втратив свідомість і впав. Це помітили правоохоронці Олександр Чайка та Денис Герасимчук. Одразу ж зробили непрямий масаж серця, що відновило постраждалому пульс та дихання. Його стан контролювали до приїзду медиків. Під час підготовки патрульних поліцейських кожен з них проходить спеціальне навчання з надання домедичної допомоги особам, які постраждали внаслідок правопорушення або нещасних випадків. Ситуації, коли під час несення служби патрульним поліцейським доводиться надавати різноманітну домедичну допомогу, трапляються доволі часто. Двадцятого жовтня погода буде сонячна та без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура становитиме від 12 до 17 градусів тепла, вночі від 1 морозу до плюс 4 градусів. У Кропивницькому температура в день коливатиметься в межах 13-15 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів тепла.